10:14 за Києвом. Ми продовжимо живий етер на четвертому телеканалі. Далі говоримо про таке. Загострення на Близькому Сході після кількох років тиші. Активізувалися бої у Сирії. Зокрема, за останні дні сирійське військо відбило Алеппо і почало наступ на півдні провінції Ідліб. Натомість турецькі сили наступають біля Саракебе. Водночас президент Туреччини Таїп Ердоган відкрив кордон із Сирією на 72 години, щоб пустити втікачів із сусідніх територій. Також по Сирії стріляли армійці Ізраїлю із вертольотів, запустили кілька ракет. Загострення виникло після того, як під час сутичок у Сирії загинули 33 турецьких військовики. Україні вважають, що відповідальний за обстріл, зокрема, й очільник Кремля, який підтримує Башара Аль-Асада. Тож біля консульства Росії в Стамбулі відбулися мітинги з гаслами «Путін – убивця». Ви також можете долучитися до нашого етеру, відповівши на запитання дня. Воно звучить так. Вам вдається відкладати гроші? Якщо так, телефонуйте 0800 500 411. Якщо ні, набирайте 0800 500 422. Підсумки голосування підіб'ємо ввечері. Ну, а події дня, що на часі, будемо обговорювати з гостем нашої студії. Це Дмитро Васильєв, політичний експерт. Пане Дмитро, вітаю вас. Доброго ранку. Вітаю вас. Отже, події, що відбуваються в Сирії, можете, будь ласка, пояснити, розтлумачити, що ж... Давайте я передусім трішечки ще й нагадаю, що було, що турецький конвой потрапив у Сирії під ракетний удар. Ми говорили, що 33 військовики загинули. 34. В Міноборони РФ заявили, що сирійські війська обстріляли турецький конвой, оскільки він перебував серед наступаючих бойовиків. Ситуація, що сталося? Які наслідки цього? До речі, якщо я не помиляюсь, то має зібратися сьогодні Рада НАТО за вимогою Туреччини, щоб розібратися і, власне, ну, напевно, окреслити так подальші кроки. Прошу, будь ласка. Ну, по-перше, Туреччина вже зробила надзвичайно важливий політико-дипломатичний крок. Вона дала сигнал Європейському Союзу, що відкриває всі свої кордони для сирійських біженців. Тобто вони можуть подорожувати або землею, або морем, вони їх не будуть стримувати і, відповідно, ті попередні домовленості, які були з ЄС, Турція відміняє. Я думаю, що це надзвичайно важливий крок, тому що Турція таким чином залучає ЄС до цієї ситуації для того, щоб ЄС сказав свою позицію і також зробив певні санкції проти Росії для того, щоб зупинити Росію, її дії на території Сирії. Це перше. Друге, я думаю, що так, ви сказали про Раду НАТО. Очевидно, що вона буде зібрана, тому що це все ж таки був напад на військових, які загинули одної з країн НАТО, Туреччини. І я думаю, що Туреччина зробить все можливе для того, щоб терміново зібрати Раду Організації Об'єднаних Націй, Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй, для того, щоб цю ситуацію обговорити, також зробити якусь резолюцію Організації ООН. Це те, що Турція обов'язково буде робити. Ну, я думаю, що Турція, ну, вона зараз в ці хвилини продовжує бомбити позиції асадівців, на яких, очевидно, що є росіяни. Я думаю, що Туреччина буде діяти надзвичайно різко і ризиковано. І я думаю, що це може спричинити або розгортання військового конфлікту на території Сирії, причому де будуть воювати вже не тільки там війська Асаду і турецькі війська, там вже можуть дійсно воювати і турецькі війська з російськими військами. І це є надзвичайно небезпечна ситуація, тому що це ну, той конфлікт, який може перейти достатньо таку серйозну військову операцію. І навіть ну, таку невелику, я сподіваюся, невелику війну між двома країнами, одним із ключових в цьому світі, де й в регіоні зараз, на цей момент. Продовжимо обговорювати зараз. Єдине, хочу звернути увагу наших глядачів на полі вікно. Біля ДБР, ось бачимо, з'явився Петро Порошенко. Він прийшов. Давайте, до речі, послухаємо, дає коментарі. Повернення України розпочати політичні переслідування опозиції. Я хочу наголосити, що ми з нашими адвокатами щойно повернулися з Шевченківського суду міста Києва. 10 хвилин тому суддя Шевченківського суду прийняла рішення скасувати, вибачте за таку дуже складну юридичну мову, скасувати постанову слідчого про відмову нам в закритті кримінальної справи, по якій ми сьогодні запрошені на допит. Постанова скасована, суддя прийняла рішення зобов'язати слідчого розглянути закриття кримінальної справи в зв'язку з відсутністю події злочину.
ваших ілюзій. Вони знову будуть не виконувати рішення суду. Вони знову будуть виконувати вказівки банківської. Володимир Олександрович, займіться функціями президента. Захищайте країну. Укріплюйте світову солідарність. Допомагайте вирішувати соціальні проблеми людей. І не ставайте Януковичем. У нього дуже погане було минуле. І майбутнє теж не радісне. Залиште судову і правоохоронну систему спокою. Їх мета – бути незалежними. Бо те, що ми чули на плівках колишньої труби, це щоденне втручання в роботу слідчих і судів. Це кримінальний злочин. Не займайтеся цим. І друга позиція. Ми, як я обіцяв вчора, сьогодні прийшли до Державного бюро розслідувань. Розуміючи, що це фарс. Розуміючи, що це ознака політичних переслідувань. Розуміючи, що влада вміє єдине – давати видовище. Іти по принципу хліба і видовища. Вони рік тому обіцяли кінець епохи бідності. Зараз треба звітувати. З 1 березня, вже післязавтра, по прийнятому нашої команди закону. І це не просто пусті обіцянки, а під час нашої каденції, як би складно не було, ми приймали рішення про індексацію пенсій. Сьогодні останній день, коли уряд Зеленського мав прийняти рішення про індексацію пенсій. Його немає. Бо він дуже зайнятий політичними переслідуваннями. Бо кінчай торгувати, решту нема вже давати чим. Він хоче відволікти увагу від прорахунку в галузі безпеки, що там відбулося, подивіться. Прорив на фронті 18 числа, 18 лютого, після так званого розведення, про якої і гадки нема в Мінських угодах, до миру не призвело. Обіцянка, що мир – це просто, достатньо просто перестати стріляти, веде до капітуляції України у війні по відсічі російській агресії. Зупинені програми будівництва гуртожитків для військовослужбовців, програма будівництва сільської і телемедицини, програма децентралізації з забезпеченням громад фінансовим ресурсом, соціальні виплати, економічне зростання, розбудова інвестиційного клімату. І замість цього країні пропонується шоу. Ми не будемо брати участь в шоу. Хоча, як законослухняні українці, ми будемо ходити в суд. Ми будемо доводити, що я правильно зробив, коли підписав Мінські угоди, бо це дозволило сформувати світову коаліцію на підтримку України і застосувати санкції проти країни-агресора Російської Федерації. Коли висувають звинувачення про те, що ми рішеннями уряду, Національного банку, націоналізували Приватбанк, це врятувало фінансово-банківську систему країни і країну від дефолту і банкрутства. Коли було віддано наказ на ротацію, абсолютно звичайну чергову ротацію для забезпечення свободи судноплавства і українського суверенітету в Керченській протоці і Азовському морі, ми правильно зробили. І це рішення було підтверджено міжнародним трибуналом в Гамбурзі. Коли ми приймали рішення, яке забезпечувало оборону держави через низку кадрових призначень, це конституційні повноваження президента. І ми правильно зробили. А в них немає нічого. Бо я, як президент і як громадянин, суворо дотримувався закону. І ми прийдемо сьогодні сюди. Як ви бачите, без будь-якого приводу. І як ви бачите, сьогодні нас тут багато зібралося людей для того, щоб продемонструвати,
Європейська солідарність і українці нічого не бояться. Європейська солідарність і українці, ми дякуємо, до речі, українцям за таку підтримку європейської солідарності. Ми не дамо розгорнути політичні переслідування, ми не дамо зруйнувати незалежність судової системи і перетворити Верховний суд України в сумнозвісний Печерський суд. Ми цього не дамо зробити. І я думаю, що сьогодні адвокати прокоментують результати нашого погоду. Якщо у вас є перед входом декілька слів по судовому рішенню. Я хотів би сказати ще, що ми дійсно тільки що Шевченківського суду, який є... Що ж, продовжимо обговорення у студії. Ну, якщо коротко по тому, що говорив Петро Порошенко, до речі, кілька разів, як мінімум тричі, він згадав про політичні переслідування, але менше з тим, перебував в такому досить гарному піднесеному настрої з огляду, ну, напевно, на ось таку цю перемогу, з якої він почав стосовно рішення суду. Будь ласка. Ну, це дійсно юридична перемога, це дуже добре. І я думаю, що Петро Порошенко розуміє політичні процеси як всередині країни, так і в регіоні, так і в Європейському Союзі, міжнародній спільноті, в Євроатлантичному співтоваристві. І він розуміє, що на президента Зеленського, до президента Зеленського, точніше, доходять дуже чіткі сигнали про те, що будь-який розгляд справ проти президента Порошенка може бути розглядатися як політична переслідування ключового опонента як в парламенті, так і з точки зору там президентських амбіцій майбутніх. Ну і це надає певною мірою такий умовний і політичний імунітет. Це надає достатньо серйозний політичний імунітет з точки зору міжнародної підтримки Петра Порошенка. Ну я думаю, що з точки зору логіки взагалі країни, які би політичні мотивації не були за там, скажімо, тою політичною кампанією президентською, яка була у нас в минулому році, коли дуже багато українців думали, що Петро Порошенко барига, що він торгує на крові, що він заробляє на цьому. Завжди мають бути якісь докази для того, щоб бути неголослівним. Політичні заяви можуть бути які завгодні. Якщо ми там візьмемо Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп на своїй політичній кампанії обвинувачував Гіларі Клінтон дуже багато разів, кажучи про те, що вона щось краде, що вона корумпована, що вона нечесна, що він її посадить в тюрму. Але подивіться, Гіларі Клінтон продовжує свою політичну діяльність, Дональд Трамп уже не говорить про те, що він посадить її в тюрму, тому що всі ці заяви, які були під час президентської кампанії, це були політичні, ну такі, знаєте, потужні ракетні авіаудари для того, щоб просто збити рейтинг свого конкурента. А потім весь світ би не зрозумів, ну, яким чином ти свого політичного опонента саджаєш в тюрму. Я думаю, що Володимир Зеленський потроху також починає оцінювати всі ризики для країни, тому що посадити президента – це є величезний іміджовий ризик для країни, для держави України. І, скажімо так, не продовжувати цю політичну кампанію і не затаскувати колишнього президента по судах, якщо немає справжньої доказової бази, цього не потрібно робити. Тому що іміджеві втрати для країни будуть надзвичайно великі. То я думаю, що очікувати подальших закриттів оцих справ. Я думаю, що президент Порошенко це розуміє. Я думаю, що він уже отримав певний натяк, достатньо предметний, що це можливо, щоб ці справи закривалися. І тому він в такому доброму гуморі зараз виступає. Давайте повернемося до теми, з якої ми розпочинали наше обговорення. Я б хотів би згадати посла США в НАТО. Вона висловила надію, що влада Туреччини незабаром зрозуміє, що себе представляє Росія і хто насправді є надійним партнером Анкари. Ось, здавалося б, не надто така гучна заява, але має такий потужний підтекст. Дуже чітка. От ви праві, абсолютно чіткий, потужний підтекст, який має почути Росія. Тому що, я розумію, що Росія завжди відчуває свою силу в тому, що в неї є ядерна зброя. Вони шантажують, і раніше шантажували, і продовжують шантажувати світ тим, що у них є ядерна зброя, вони можуть навіть робити, у них забезпечують
записано в їхній військовій доктрині про те, що вони можуть робити ядерні удари на випередження. І відповідно вони цим завжди можуть шантажувати. Але я не думаю, що Росія... що в керівництві Росії абсолютно неадекватні люди. Я думаю, що там люди, які дуже чітко розуміють всі наслідки, тому вони цей сигнал мають почути. Я думаю, що вони мають діяти адекватно відповідно до того, що вони зараз будуть чути, тим санкціям, яким, очевидно, будуть впроваджуватися Європейським Союзом і, можливо, НАТО, і, можливо, Америкою, до речі. Тому, ну, подивимося. Це надзвичайно серйозна ситуація. Дай Боже, щоб вона не розгорталася в якусь там невелику, але потужну регіональну війну. Давайте послухаємо ще одну думку. На зв'язку з нами Ігор Самоволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаємо вас. Доброго ранку. Добрий ранок. Передусім, дякую, що знайшли час для спілкування, для обговорення. Хотілося б від вас почути, що ж зараз відбувається в Туреччині. Чи подібне це загострення на те, яке було в 2015 році, коли Туреччина, пригадаємо, збила тоді російський винищувач. І теж була така досить напружена ситуація. Тут значно більші втрати. Прошу, будь ласка, ваші думки. Дякую. Я думаю, що ситуація, звісно, можна порівнювати з 2015 роком, але насправді сьогодні ми спостерігаємо потужну ескалацію конфлікту. Ця ескалація викликана порушенням домовленості попередніх, які були укладені між Росією і Туреччиною в Сочі і Астані. І, власне, сьогодні Туреччина діє у відповідь, намагаючись не допустити поразки протуренських сил в провінції, яка не контролюється Башаром Асадом, і зберегти позиції на переговорній сцені з Росією щодо подальшого майбутнього Сирії. Це, так би, глобальна картина, яку ми спостерігаємо зараз. Але на відміну з 2015 року і інших ескалацій, які ми спостерігали в регіоні, на сьогодні Туреччина застосовує авіацію і наносить повітряні удари по позиціях. Отже, це абсолютно інший рівень ескалації. Тобто, справді, сторони наближаються до точки неповернення прямого військового зіткнення. Заплановано на сьогодні засідання Ради НАТО. Звичайно, питання, яке буде обговорюватися тут безсумнівно, це питання Сирії і ось того, що відбулося напередодні. Напевно, що ж будуть обговорювати і можливі шляхи розвитку подій. Які ви бачите, як, власне, ось ця ситуація може розвиватися надалі? Ну, по-перше, про НАТО. Я думаю, що у НАТО не так багато варіантів реагування. Власне, Туреччина поставила країни НАТО в ситуацію, коли вони не інших варіантів, ніж як підтримати Туреччину, їх немає. Модальність цієї підтримки може бути різна, але Туреччина отримує як мінімум моральну підтримку і як мінімум отримує доступ до оперативних даних, розвідданих, власне, те, що в тривалий час було під сумнівом. І так само мова йде і про Європейський Союз, оскільки рішення Туреччини відкрити кордон для сирійських біженців також серйозний виклик для Європейського Союзу, який змусить в екстреному режимі переглядати політику Європейського Союзу щодо Росії в першу чергу і до позиції Туреччини в війні в Сирії. Якщо говорити про можливі, знову ж таки, санкції або обмеження для Росії з цієї ситуації, чи наскільки це реально? Ну, це питання буде обговорюватися. Мені здається, що це один із варіантів відповіді Європейського Союзу на цю ескалацію. Очевидно, і це сама м'яка відповідь, яку можна очікувати. Зрозуміло, що deeply concerned також цілком можливий, але я думаю, що Туреччина і Ердоган наполегливо буде просити більшої реакції. Якщо говорити про ситуацію в цілому і можливості вирішення цієї кризи, то вона наступна. Башар Асад, Росія і Іран мають цим країнам або цим силам в Сирії має бути нанесена такий рівень
поразки, щоб вони були змушені сісти за стіл переговорів без і почати вже без якихось попередніх умов вести переговори про майбутнє Сирії, демократичне майбутнє Сирії. В таких умовах, я думаю, що на цьому, власне, всі зійдуться. І лише питання, який рівень удару, який рівень поразки мають отримати ця коаліція для того, щоб вони сіли за стіл переговорів. І це будуть тиснути на Росію також. Дякуємо вам. Почули. Дякую за коментарі. Ігор Самоволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. Ну, щоб резюмувати цю тему, звичайно, тут будемо лишені стежити за тим, що відбуватиметься, але наскільки реально, що цей конфлікт, власне, може розгорітися? І це дуже вірогідно. Я погоджуюся з колегою в тому, що дійсно Турція зараз буде військові методи використовувати дуже потужні. Вони мають нанести дуже сильні удари по цим коаліційним силам для того, щоб вони призупинилися і захотіли піти на, ну, дійсно сісти за стіл перемовин. Це з одної сторони. З іншої сторони, надзвичайно важлива зараз реакція якраз міжнародної спільноти, зокрема ЄС, Організації Об'єднаних Націй і НАТО. От якщо вони зроблять серйозні заяви і тим паче з чіткою позицією по санкціям проти Росії, то я думаю, що от якраз ці засоби вони зможуть зробити так, щоб коаліція Асада Росії призупинилася Російської Федерації і сіла за стіл перемовин. Ну що ж, рухаємося далі. Отже, дороге комірне, сума в платіжках майже половини українців зросла порівняно з початком минулого року. Про це свідчать дані опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. Платити за комірне більше за рік стало 46% українців. Кожен четвертий суттєвих змін у платіжках не помітив. 14% опитаних зазначили, що їхні видатки зменшились. Не змогли дати відповіді 15%. Кожна десята родина витрачає на комірне менш ніж 10% своїх доходів. Приблизно кожна третя платить від 10 до 30% заробітку. 23% опитаних віддають на житлово-комунальні послуги понад третину, але менш ніж половину заробленого. Більшу частину доходу на комірне віддає кожне п'яте домогосподарство. 14% респондентів вагалися із відповіддю. Пане Дмитре, ну ось такі цифри. 46% людей опитаних, так, кажуть, що зросла комуналка. Натомість з останнім часом, останніх кілька місяців, напевно, що вже можна сказати, ми чуємо від уряду і від прем'єра, що навпаки, все має йти на зниження, тарифи мають зменшуватися. Ну, я думаю, що ключове слово «має». І воно дійсно має йти на зниження. Чому? Тому що, ну, дійсно є певні рішення уряду, яке може зробити платіжки меншими. Це перше. Друге. Є об'єктивна вартість газу на сьогоднішній день. Ціна на світових ринках газу зменшилася. Вона зменшилася і в Україні. Тому дивує, що насправді платіжки, вони, навіть якщо ми порівнюємо з попереднім роком, за ціни на газ вищує, за ціни тарифи вищує, встановлені НКРЕКП і органами місцевого самоврядування. Але, ну, ціна або майже та ж, або навіть вища. Угу. Якщо ми подивимося на платіжки за січень, то вони, ну, приблизно ті ж самі, а інколи і вищі у когось, чим в попередній рік за січень. І вони, до речі, вищі, чим за грудень. Тому воно викликає дуже багато запитань, чому уряд говорить одне, а насправді платіжки нижче. Я, до речі, зараз, коли їхав на ефір, дивився там пост народного депутата з Батьківщини, попереднього міністра комунального господарства, вибачте, забув фамілію чомусь, дуже відомий депутат. Кучеренко. Кучеренко, вибачте, да. Пан Кучеренко, як і міг забути. І пан Кучеренко пише про те, що «Нафтогаз» зараз подає в суди, і вже там якусь першу інстанцію пройшов, виграв суд, в якому ставить претензію за низької ціни на газ, яку платить населення в тому числі. Ну і насправді це виглядає надзвичайно дико. Ну яким чином державна компанія ставить питання таким чином, що люди не доплачують за газ, що ця ціна надзвичайно низька з точки зору компанії «Нафтогаз». І це державна компанія. Ну, тобто це абсолютно не державна і не державницька позиція, з одної сторони. А з іншої сторони, коли ми дивимося на рейтинги, точніше на соцопитування, і ми бачимо, що 46% людей говорять про те, що вони почали платити більше в цьому році, ну це жах. І це жах взагалі і для нашої країни на фоні зниження ціни на газ на світових ринках і в Україні, до речі,
речі, також на позицію уряду, який говорить про те, що треба знижувати газ, і щось начебто для цього робить. А головне – це невиконання тих сподівань народу України, які обрали президента, і ми бачимо і нову владу, да? і парламент призначив новий уряд. І серед трьох ключових позицій, які найбільш актуальні для народу України – це закінчення війни, це зниження тарифів і це боротьба з корупцією. Зниження тарифів ми не бачимо. А до кого ж тоді апелювати? Здавалося б, є всі передумови. Ви назвали так, що все мало знижуватися. Дивіться, я думаю, що народ України має апелювати до президента. Всі соціологічні опитування сьогодні, ключових відомих компаній, говорять про те, що рейтинг довіри до президента знижується. Я думаю, що для президента Зеленського це надзвичайно болючий факт. І якраз таким чином народ і апелює до президента Зеленського. І ми спостерігаємо зараз дуже багато таких інсинуацій навколо потенційної зміни уряду, і прем'єр-міністра, і кабінету міністрів. І це якраз говорить про те, що президент дивиться за ситуацією, він розуміє, що його рейтинг падає йому, це не в його інтересах, і він спробує зробити все можливе для того, щоб фаховий уряд все ж таки виконував ті обіцянки, точніше ті сподівання, які народ України покладає і на президента, і на владу, на нову владу в Україні. Дивіться, так знову ж таки, щодо тарифів, якщо людина, людина ж може без проблем подивитися, що їй прийшло цього року і скільки вона платила минулого року по телевізорі або там з інших засобів масової інформації, чує, як прем'єр наголошує на тому, що нам вдалося все-таки знизити і ми рухаємося, щоб ще там знизити. Тоді об'єктивна критика до прем'єра. Про це і мова. Тобто люди ж дивляться, вони ж дійсно вже вміють рахувати. Тим паче, коли їм приходиться дуже багато платити, всі люди вміють рахувати. Тому що, слухайте, там 43% людей платять або більше 30, або більше 50% від доходів своєї сім'ї. Уявіть собі, це просто неймовірні цифри. Тобто, людям насправді немає за що навіть нормально харчуватися. Нормально харчуватися навіть не можуть, коли вони стільки багато грошей виплачують за комірне. Тому це є величезне запитання до уряду України, який наголошує на тому, що він знижує ціни, а насправді такого не відбувається. І запитання до уряду, чи ви брешете, чи ви просто не фахові, і ви самі не розумієте, про які цифри ви говорите. І тому я думаю, що цілком логічно зараз звучить, виникає величезна ймовірність, і те, що відбувається в інформаційному просторі, розмови про можливі зміни уряду, я думаю, що якраз від цього і відходять. Послухаємо ще одну думку. З нами на зв'язку Андрій Никончук, голова Асоціації професійних управителів нерухомістю. Вітаємо, Андрію, добрий ранок. Вітаю вас. Отже, за останніми опитуваннями, для 46% українців вартість комуналки зросла. Водночас уряд звітує про зменшення ціни на опалення та ефективність субсидій. Чому ж тоді українці платять більше, якщо до цього ще врахувати зростання зарплат? Прошу, будь ласка. Не варто забувати, що дійсно в структурі собівартості абсолютно усіх комунальних послуг сидять відповідні нарахування на заробітну плату і, власне, саме тіло заробітної плати. Окрім цього, лежать відповідні ресурси, залежності від послуг. Це може бути газ, це може бути якісь паливомастильні матеріали, це може бути якісь інші видатки на розвиток і так далі, тому подібне. Говорячи про те, яким чином корелюється об'єктивна реальність і дійсність з заявами очільниками уряду, мабуть, за те, що говорить керівник уряду, варто запитати у керівника уряду. Але якщо говорити і зважати на точку зору людей, які лягли в основу результатів соціологічного опитування, про які ви згадували, то так чи інакше абсолютно людям не подобається те, що відбувається на сьогоднішній день в нашій державі в сфері формування тарифів на відповідні житлово-комунальні послуги. Ось і все. І говорячи, я ось дуже уважно слухав підводку до нашої з вами розмови, і ви говорили з колегою в студії стосовно того, що хтось змушений платити 40-50 і більше відсотків за житлово-комунальні послуги, то ось в цьому питанні я, зокрема, з урядом погоджуюсь, що, в принципі, і з цим урядом, і з попереднім, і з будь-яким моментом, як в нашій державі було впроваджено механізм субсидій, всі ті домогосподарства, саме домогосподарства, що є суб'єктами споживання відповідних житлово-комунальних послуг, які споживають їх на рівні більше ніж 15%, вони мають право отримувати відповідні субсидії.
Тобто сплачувати виключно в межах 15, поки ще 15, там є мова про те, що найближчим часом ця межа буде збільшена до 20%. Тобто умовно погіршиться умови до домогосподарства. Все інше замість них компенсує держава. Як? Раніше прямими методами компенсації, зараз це монетизація. Тобто шляхом надання відповідних ресурсів споживачам, і вони вже самостійно будуть вирішити, яким чином це користуватися. Але випадково, що вони не витратять це належним чином, тобто на, зокрема, на сплату вже спожиті житлово-комунальні послуги, то їх позбавлять цієї субсидії. У випадку наявності заборгованості, як мінімум, в розмірі 340 гривень. Пане Андрію, тож до кого апелювати? На кому відповідальність за те, що ми чуємо, що платіжки, суми в платіжках мають зменшуватися, а ось, як показує опитування, що навпаки, людям доводиться подекуди платити більше. До Кабінету міністрів, безпосередньо до прем'єра. Можемо згадати, що і сам прем'єр, здається, апелював в контексті вартості комуналки до місцевих органів влади, мовляв, і від них є багато чого залежить. До прем'єра варто апелювати з точки зору формування участі у процесі формування бюджету, який передбачає збільшення заходів щодо підвищення енергоефективності в нашій державі, збільшення різних програм, по прикладу програм співфінансування, по прикладу програм, на підставі яких діє фонд енергоефективності, тобто тих програм, які створюють практичні інструменти щодо зменшення енергоспоживання конкретними багатоквартирними будинками та, власне, збільшення рівня їх енергоефективності. В цьому є корінь проблема, а не в тому, хто є очільником того чи іншого уряду. Це що стосується, до кого варто апелювати і хто що має робити. Має уряд планувати більше грошей на ці заходи, тому що це позитивна капіталізація багатоквартирних будинків. Водночас я не можу не погодитися з очільником уряду щодо його критики в органі місцевого самоврядування, які, на жаль, недостатню увагу приділяють комунальним підприємствам, адже саме комунальні підприємства, які належать територіальним громадам, опікуються питаннями тепловодопостачання, які не завжди належним чином звертають увагу саме на інфраструктурне забезпечення цих комунальних підприємств. Але, знову ж таки, не можна бути однозначним в тому, що вони погані, тому що вони цього не роблять. Не варто говорити про те, що сьогодні децентралізація призвела до того, що в органів місцевого самоврядування дуже багато грошей, вони такі погані, роблять лише парки і сквери і не хочуть виділяти гроші на інфраструктуру. В них 10 гривень завдань і 1 гривня можливостей. Треба шукати середньоарифметичне. Дякую, пане Андрію, за коментарі. Андрій Некончук, голова Асоціації професійних управителів нерухомістю, був з нами на зв'язку. Отже, заблокована реформа, президентський варіант судових перетворень парламент ухвалив ще 16 жовтня минулого року. Команда Володимира Зеленського підготувала документ досить швидко і майже без громадського обговорення. Проєкта закону розкритикували не лише опозиція, міжнародні партнери. Так, Венеційська комісія вирішила, президентська судова реформа загрожує стабільності і незалежності системи. Згідно із ініціативою, мали скоротити склад Верховного суду, перезапустити Вищу кваліфікаційну комісію суддів і Вищу раду правосуддя. Однак процес загальмувався. 12 нових членів ВККС мали б обрати на відкритому конкурсі. Та комісії з відбору так і не створили. Окрім цього, не вдалося сформувати, як і планували, комісію з питань доброчесності та етики. У ЗМІ пишуть, нині команда президента разом із міжнародними партнерами розробляє законопроєкт змін до судової реформи. За даними джерел РБК «Україна», чисельності Верховного суду не скорочуватимуть. На зв'язку зі студією Михайло Жирнаков, голова правління фундації «Де Юре». Вітаємо вас. Доброго дня. Отже, поясніть, будь ласка, що ж наразі відбувається з ось цим президентським варіантом судових перетворень в нашій державі і загалом з судовою реформою? Прошу, будь ласка. На сьогодні судова реформа, яку вніс президент Зеленський, яка покликана перезапустити органи суддівські, які, власне, відповідальні за провал її на попередньому етапі, є заблокованою. Заблокувала її корумпована Вища рада правосуддя, який, на жаль, в цьому законі надали надто великі повноваження щодо впровадження цієї судової реформи. Зокрема, Вища рада правосуддя мала делегувати своїх представників до етичної комісії, яка, власне, має почистити саму Вищу раду правосуддя, а також прийняти положення стосовно конкурсної комісії, конкурсу на
посади членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів, органу, який, власне, має добирати суддів, яких на сьогодні є дефіцит більше 2000. І Вища рада правосуддя повністю заблокувала цей процес. Більше того, вони посилаються на те, що саме міжнародні експерти нібито винні блокуванні цієї реформи, хоча в нас в розпорядженні є лист від USAID, агенції США з міжнародного розвитку, в якому чітко видно, що вони пишуть, ми не можемо делегувати міжнародних експертів, ми були би раді, але не можемо через ваше положення, яке абсолютно не відповідає закону. Змініть його, ми ще раз скажемо вам, і тоді ми будемо з задоволенням всіх делегувати. Тобто на сьогодні ситуація виглядає абсурдною. Законопроект, який вніс президент, є абсолютно заблокованим старими суддями, які, власне, і мають бути змінені в результаті цієї реформи. І вся відповідальність на сьогодні фактично є на президенті, який має ініціювати новий законопроект, який змінить вже існуючий закон і усунуть Вищу раду правосуддя повністю від процесу реформи. Тобто зараз вся проблема в Вищій раді правосуддя, правильно ми вас зрозуміли? Абсолютно так. Це фактично ті самі корумповані судді там сидять, принаймні більшість із них, які є бенефіціарами цієї реформи. Вони абсолютно не зацікавлені в тому, щоб вона йшла вперед, тому що те, як вона виписана президенті Зеленського, містить великий ризик для корумпованих суддів і старої суддівської цієї корумпованої корпорації. Ну, а як би ви загалом оцінили ось ті зміни, які були запропоновані в президентському законопроєкті? Бо опозиція досить критикувала. Що вони роблять? Угу. Пропозиції критикували, зокрема, в частині нової реформи Верховного суду, зокрема, зменшення її кількості до 100. Дійсно, це, мені здається, це реформа Верховного суду, яка йде трохи надто далеко, і за це її критикували і Європейський Союз, і Венеційська комісія. І, в принципі, в цьому є сенс. Почули вас, дякую. Ті нововведення, які пропонуються щодо реформи цих органів, залучення міжнародних партнерів до перезапуску Вищої кваліфкомісії суддів, це дуже хороші пропозиції, на жаль, залишаються заблокованими Вищої ради правосуддя. Михайло, дякую вам. Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», був з нами на зв'язку. Пане Дмитре, стосовно суддів, роками говорять про реформу. І ось свого часу, до речі, на початку слухали Петра Порошенка, і він говорив про суди, про реформу судового устрою. Станом на сьогодні ось цей законопроєкт від Зеленського. Ну, дійсно, пам'ятаємо, як він потрапив під просто таки нищівну критику від опозиції. Ну, це передбачувано, але так само і відреагували в Європі наші міжнародні партнери. Отже, станом на сьогодні з цим законопроєктом та й загалом з реформою судів, що маємо? Ну, законопроект, я думаю, що буде перероблятися. На мій погляд, президент Зеленський достатньо чутливий до думки наших міжнародних партнерів, особливо євроатлантичного напрямку партнерства. Ми можемо взяти, до прикладу, зміни до Конституції, які були запропоновані до Конституції в частині реформи децентралізації влади, запропоновані президентом. Те, що було внесено президентом, змінювалося. І потім було знято для того, щоб провести все ж таки великі слухання по всій країні, для того, щоб, і, до речі, вона зараз проходить цей момент, слухання по тексту змін до Конституції в частині децентралізації. І тільки після цих слухань загальнонаціональних можна буде доробити текст, який буде, я так розумію, запропонований президентом. Я думаю, що по закону про судоустрій буде приблизно та ж сама історія. Тобто президент розуміє, що його треба доробляти. Я думаю, що все ж таки буде створена достатньо потужна група експертів, яка зможе все ж таки обговорити більш детально цей проєкт за участі наших міжнародних партнерів. І тільки після того, я думаю, що вона буде внесена на голосування. Ну, це припущення. Але чи зміниться загалом судовий устрій України і взагалі судову систему, це є величезне запитання. Тому що система настільки монолітна, настільки зацементована, що змінити її насправді надзвичайно важко. Вона сьогодні не може бути поки що абсолютно незалежною гілкою влади,
а судова влада має бути незалежною гілкою влади, для того, щоб суд був абсолютно не суб'єктивний, набагато більш об'єктивніший, виключно який виходить із законів України і інтересу громадянина України. Такого, на жаль, поки що немає. І, до речі, це також є одна з причин, чому інвестори дуже обережно ставляться до України. Тому що в Україні немає цієї незалежної системи, яка би захищала інтереси інвестора і його право на власність по інвестиціям. І, до речі, щодо, ось пан Жиренков сказав, що ще є дефіцит суддів, що більше 2000 потрібно. Ну, проблема в тому, що дійсно величезна кількість учбових установ, вищих навчальних закладів готують юристів, але вони їх готують за старою системою. Сказати, що це люди, які є підготовлені юридично для того, щоб бути суддями, ну, це є величезне питання. Я думаю, що взагалі у суддів має бути щось на зразок такої інтернатури, яка є у медиків, для того, щоб після отримання юридичної освіти людина пройшла додаткове робочий досвід для того, щоб згодом міг дійсно бути і називатися, і мати ліцензію судді. Точно так же, як адвоката. І має дійсно просто бути ціла система підготовки суддів для того, щоб вони були справжніми суддями, а не просто людьми з юридичною освітою. Ну і на сам кінець ще одну тему встигнув обговорити. Отже, українці не задоволені роботою Кабміну, а ставлення до прем'єра Олексія Гончарука погіршується. Такі дані оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. Опитування провели з 21 по 25 лютого. Так, 44% українців хочуть відставки усього уряду. Однак 37% не проти, щоб Гончарук іще попрацював. Та все ж цього місяця позитивно оцінюють дії прем'єра лише 8%, що на 4% менше, ніж у грудні. А ось негатив до Гончарука зріс на 11%. Нині показник становить 33%. Гірше українці сприймають роботу Кабміну. У грудні скептиків було 46%, тепер 66%. На 14% стало менше тих, хто схвалює кроки уряду. Ну, як бачимо, як засвідчують опитування, що підтримка до уряду, безпосередньо до пана Гончарука, вона дедалі нижча і нижча. Це все рух все-таки до переформатування Кабміну і, можливо, взагалі зміни очільника уряду, чи ні? Я погоджуюся з вами, що це є рух до переформатування уряду. Очевидно, що уряд не виконує тих ключових сподівань народу України на президента Зеленського і на нову владу, яка була обрана на парламентських виборах і, по суті, новий парламент більшість обрала, призначила цей уряд для того, щоб він був виконавчою владою і здійснив ці очікування. І ми вже з вами говорили, що ключові очікування народу України – це, окрім миру, да, це тарифи і це збільшення добробуту. І ми з вами дивилися попередні цифри, які говорять про те, що по тарифам інколи люди платять навіть більше. Це перше. А друге, добробут не зростає. На жаль, не зростає. Навіть ті статистики, які говорять про те, що у когось щось там середня зарплата в якомусь місті більше, чим була в тому році, це принципово не впливає на більшу кількість людей. Ну і зрештою, у нас надзвичайно багато пенсіонерів, які отримують дуже маленькі кошти. Тому я думаю, що це якраз і говорить про те, що урядом не задоволені народ України, і що це якраз дає підставу президенту приймати рішення про те, що уряд потрібно, можливо, зараз міняти. Цього тижня активно обговорювалася інформація в ЗМІ щодо можливих теж переформатувань, і лунало кілька прізвищ. Найгучніше і найчастіше згадували пана Тігіпка. Це як ви розцінюєте? Це більше як і такий інформаційний вкидий предмет для обговорення, ви знаєте, чи реальні перспективи? Я намагаюся оцінити, тому що у мене є багато різної інформації про те, що це абсолютно реально і реалістично. Але з іншої сторони, у мене є припущення, що це може бути певний вкид для того, щоб тестувати різні імена для подальшого прийняття рішення. Тому що, якщо от раціонально подивитися на пана Тігіпка, то хто він є? Очевидно, що він є надзвичайно досвідчений урядовець, тобто він з 37 років пройшов достатньо серйозний шлях роботи в уряді, в політичній системі України. Тобто він є досвідченим і політиком, і урядовцем. Це з одної сторони, це дуже добре, тому що треба дуже чітко розуміти, як урядувати країну для того, щоб вона щоб економіка зростала, щоб соціальний захист був збільшений. До речі, Тігіпко був віце-прем'єром, в тому числі по соціальному захисту. Соціальних питань.
Але з іншої сторони, давайте подивимося, а які були успіхи у пана Тігіпка. Ну, при всій повазі до нього, да, тому що його бізнесові успіхи надзвичайно великі. Да? Тобто, як бізнесмен, він вміє рахувати гроші і заробляти дуже добре. Але якщо ми подивимося на урядування, за його урядування, коли він був віце-прем'єром, долар був 1,8, став 3,2, здається. Коли була революція, помаранчева революція, він пішов з посади очільника банка, і Арсенію Яценюку прийшлося боротися з кризою. Ну і далі були декілька речей, які говорять про те, що там не було успіху. Тому якщо ми говоримо, що зараз потрібен антикризис, то я, до речі, пригадав ім'я Яценюка. От якщо ми порівнюємо Яценюк і Тігіпко, то реальний антикризовий менеджер – це Яценюк, а людина, яка просто урядує, але я не певен, що може боротися з кризисом – це Тігіпко. Почули. Дуже дякую вам за участь в етері, за аналіз запропонованих тем. Нагадаю, глядачам теж долучайтеся. Триває опитування. Отже, пропонуємо вам визначитися і дати відповідь на таке запитання, чи вдається відкладати гроші. Відповіді досить прості, так або ні. Телефони бачите на своїх екранах. Підсумки голосування підіб'ємо ввечері. Нагадаю, що гостем цієї етерної години був Дмитро Васильєв, політичний експерт. Наша етерна година добігла кінця. Зараз час новин на четвертому. Вітаю мою колегу Анну Тішкус. Отже, Аню, яка остання інформація щодо становища з коронавірусом у світі? Дякую, Владиславе. Зокрема, ми поговоримо не тільки про становище коронавірусу у світі, а й взагалі у цій годині я буду розповідати про епідеміологічне становище в Україні. Через ускладнення від грипу померло 43 людини. Чи були у них щеплення? Дізнаєтеся вже за мить. Дочекайтеся.